54-му каналі у студії Лейла Абасова. Події середи в деталях від наших журналістів. Смертельна аварія під Дніпром. Загинуло четверо людей, ще один у лікарні. Стан тяжкий. Вимкнули та не увімкнули. Мешканці Новокримської місяць живуть без газу. Накип'ятити воду та зварити обід для них – випробування. Дніпро, снігом не злякаєш? Міські чиновники відзвітували про готовність до зими. Четверо загинули, один у лікарні. Такі наслідки нічної ДТП. Пригода сталася під Дніпром. За словами свідків, через слизьку дорогу автомобіль викинуло на узбіччя. Він перевернувся та врізався у дерево. Дві 16-річні дівчини та двоє юнаків не вижили. Деталі моторошної аварії дивіться в сюжеті. 20-річний водій та четверо пасажирів вночі їхали з Дніпра трасою Кривий Ріг-Миколаїв. Їхня автівка спочатку з'їхала на узбіччя, потім перекинулась і влетіла у дерево. Уламки від машини розкидало на кілька десятків метрів. Водій, дві 16-річні дівчини та 17-річний хлопець загинули. Їхні тіла рятувальникам довелось вирізати. Машина знаходилася в кюветі, занадто понівічена, вона була деформована. Нашими підрозділами за допомогою гідравлічних інструментів, болгарок, була зняла криша, вирізані двері, і вже потім з цих залишок автомобіля були вилучені тіла загиблих. Вижив лише 16-річний Єгор. Хлопець їхав на задньому сидінні. Лікарі кажуть, як саме сталася аварія, підліток не пам'ятає. Спілкуватися з ним не дозволяють, він у шоковому стані, загрози життю немає. Він в ясному сознанні, у нього є елементи черепно-мозкової травми в виді сотрясення, є елементи перелому позвонків шейних. Зараз стан його дозволяє йому рухати руками, ногами. Куди підлітки їхали вночі, з якою швидкістю та чому водій не впорався з керуванням, встановлюють слідчі. Відомо, що машина належала 20-річному водієві, хоча реєстрація її закордонна. Призначений ряд експертиз – це трасологічна експертиза, судмедекспертиза і експертиза технічного стану транспортного засобу, саме для того, щоб встановити, що могло спричинити вказану аварію. Кримінальне провадження відкрили за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Утім, водій загинув і карати нікого. Оксана Багрій, Наталія Гусак, Володимир Штангелов. Деталі. Згорів у власному домі у Дніпрі на Повстанському провулку. Ввечері зайнявся приватний будинок. Коли приїхали рятувальники, вогонь охопив усю будівлю разом із дахом. 16 пожежних тушили вогонь півтори години. Коли потрапили у дім, знайшли тіло 51-річного чоловіка. Місяць без газу живуть мешканці багатоповерхівки у Дніпрі. Люди кажуть, досі не можуть з'ясувати причину. У газовій службі щоразу нові відмовки. У ситуації розбиралась Людмила Литвиненко. Прокип'ятити грілку для малюка або приготувати їжу. Немов випробування для Олександри. Без газу поратися по дому дівчині складно. Може в будь-який момент щось случиться з проводкою. Боїшся лишній раз включити якийсь прибор. Вже думаєш, чайник або все-таки пароварка. Газу у будинку на Новокримській 4 немає місяць. Люди кажуть, спочатку його відключили через ремонт. На другий день висіла друга бумажка, значить, що в нашому домі 7 квартир должников, по цій причині цим жильцям треба явитися в Горгаз, реструктуризувати свої долги. Цю проблему вирішили, та газу все одно не дали. Виникла нова причина. На першому поверсі розположені магазини. В кожному магазині на балконі знаходяться вентилі, які перекривають стояки. Це був такий проєкт вдома. Раніше були квартири, і якоби до цим вентилям немає доступу представникам Дніпрогазу. У газовій службі наполягають, вентилі потрібно перенести. Запевняють, ініціювати та профінансувати такі роботи мусить житлосервіс. На сьогоднішній день рішення питання – це обращення балансодержателя для отримання технічних условий і заключення договору з проєктною організацією на виконання проєктної документації з цілею виконання переносу цих відключаючих устройств для забезпечення до них безпрепятственного доступу.
Натомість мешканці стверджують, доступ до вентилів, що розташовані у магазинах, вільний. Вони не закриті ані гіпсокартоном, ані пластиком. У свою чергу комунальники кажуть, ця проблема не у їхній компетенції. По закону навіть ЖЕК не красить труби, не міняють вентиля, ніде нічого. Газове господарство, ми не маємо права прикасатися до нього, ні трубам, нічого. Аби у будинку відновили газопостачання, люди вже написали заяву до Дніпрогазу та звернулися в антимонопольний комітет. Людмила Литвиненко, Антон Філіп, Олександр Довгань. Деталі. Якщо у вас є цікава або важлива інформація, звертайтеся за номером телефону, який ви бачите на екрані. З лікарні Мечникова виписують незвичайну породіллю. Донечку народила госпітальєрка з Херсонщини. 25-річна Лариса з позивним «Чайка» служила у зоні АТО від перших днів. І ледь не до пологів рятувала поранених на фронті. Чоловіка лікарка мобільного шпиталю зустріла на полі бою. Винесла його з-під обстрілу. Тож донечку Аліну називають дитиною війни. Нині родина мешкає у Дніпрі. Вона не послухала докторів. Вона одразу після угрози, коли їй стало краще, повернулася в 66-й мобільний госпіталь, продовжувала допомагати раненим. І тільки коли підійшов срок рожати, вона знову приїхала в Дніпро. Допомогли, дуже гарно все зробили, швидко практично народили. Сам процес безпосередньо народження був. Дуже гарно, швидко. Дуже дякую всьому персоналу. Вони пройшли випробування часом і бідою подружжя Байбера з прифронтового села під Маріуполем разом майже 60 років. Пережили багато труднощів, їх не зламала війна на Донбасі і смертельно небезпечна хвороба дружини. Як живуть? За 3 кілометри від лінії розмежування, бачили мої колеги. Це ж ми молоді є з тобою. Це ж я тільки в Донецьку вчилась. Тамара Григорівна та Олександр Олексійович наступного року відзначать діамантове весілля. За 60-літнє подружнє життя вони знайшли свій рецепт щастя. Треба все прощати, треба уважати один одного. Головне, щоб свято не затьмарила війна. У населеному пункті лишилося всього 10 житлових будинків. 3 роки тому переважна більшість селян виїхала через обстріли. Осколок зради прилетів. Во двор. Ну, хорошо, що не попав нікуди. Разом із війною в їхню сім'ю прийшло ще одне лихо. У Тамари Григорівни виявили онкохворобу. Завдяки успішній операції і підтримці близьких вона вижила. Муж допомагає, так як все робить сам. На городі все сажає. Політ, все, я нічого не роблю. Від самого ранку в Олександра Олексійовича купа справ. До війни тримали корів, свиней, качок та гусей. Зараз є тільки кури. Багато худоби тепер подружжю не прогодувати. Війна, всі поля згорели, тут же нас не сіють ніде. З питною водою у їхньому селі проблеми. По неї їдуть до сусіднього, а дощовою перуть, вмиваються, напувають курей. Ця вода збирається, дозіває. Сливається жолобою по проводам і йде до бочки. Люди похилого віку кажуть, що до таких умов майже звикли. Проте холодної зими дуже бояться. Дрова взяти ніде, посадки заміновані, а купити вугілля нема за що. Уголь 7 тисяч тонн, а на зиму хоча б треба 3 тонни. Подружжя Байбар отримує гуманітарну допомогу Ріната Ахметова. У такій ситуації без підтримки продуктами не обійтися. Рінату Леонідовичу большое йому спасибо за допомогу. Що він допомагає дітям маленьким, що він допомагає старикам. Спасибо йому за допомогу. Він весь Донбас підтримує. Штаб Ріната Ахметова – найбільша гуманітарна місія на сході країни. Допомогу надають мирним жителям Донбасу – дітям, інвалідам, людям похилого віку. За час роботи роздано більше як 12 мільйонів продуктових наборів. Врятовано понад 1 мільйон життів. Наталія Лоба, Вікторія Чистюхіна, Ростислав Сисоєв. Деталі. Нападають на водіїв та викрадають усе – від дамських сумочок до машин, часто із вогнепальною зброєю. Які схеми зловмисники використовують найчастіше? І головне – як не стати їхньою жертвою? Дивіться далі.
Вихопити з салону машини сумку, вирвати магнітолу, поцупити цінні речі та навіть знешкодити водія і викрасти автомобіль – все це не проблема для досвідченого грабіжника з великої дороги. Ледь не поплатилися життям ювеліри з Вінниці. Зі столичної виставки вони везли 30 кілограмів золота. Під Бердичевом їхні авто оточили невідомі в балаклавах, погрожували зброєю. Зловмисники забрали цінний вантаж, а одного з ювелірів поранили. Раніше в середмісті Києва з машини, що стояла на світлофорі, викрали сумку з 2 мільйонами гривень. Злодії приснули водію в обличчя з газового балончика, розбили заднє скло і витягнули гроші. Ось найпоширеніші способи пограбування. Перший, коли водія відволікає підставна особа, звертається по допомогу, наприклад, просить підказати шлях. А підкажіть, будь ласка, тут ближче метро яке? Вам необхідно приїхати, сісти на 45-й маршрут. Автовласник відволікається і не бачить, як з іншого боку підкрадається грабіжник. Аби поцупити сумку із заднього сидіння, йому вистачає 10 секунд. А це схема із проколотим колесом. Зловмисник псує покришку заздалегідь, коли машина припаркована у дворі або на узбіччі. Водій ні про що не здогадується, прямує до багажника по запаску або насос, береться міняти шину. А крадій уже вільно орудує в салоні. Експерт із безпеки радить завжди блокувати двері. Лучше вийти, закрити машину, заблокувати, обратно же перед тим, як виходить. Обсмотреться, или нікого рядом нету. А ось інша поширена ситуація. Нападник розбиває скло, коли водій у машині. Летять осколки, наляканий автовласник закриває обличчя руками, а другий злодій тим часом відчиняє дверцята, хапає цінні речі і тікає. Якщо ж перевозити велику суму грошей або цінності, експерт радить скористатися послугами професійної охорони. Стоїмость цієї услуги всього лише 750 гривень. І вас супроводять із точки А в точки Б. Два вооружених охранника на спеціальному автомобілі, спеціально підготовлені, з тривожною кнопкою. За такі злочини нападникам загрожує до 12 років за ґратами, якщо, звісно, їх вдасться упіймати. Алла Чиж, Валерій Савицький. Деталі. Котельня на альтернативному паливі та сонячні батареї на даху у Кам'янському взялись зводити дитсадок, як в Європі. Новобуд з'явиться у мікрорайоні Романкове і прийме понад 100 дітей. Запрацює модульний садочок на території школи. Він буде автономним, матиме електрику, гарячу воду і власну котельню. Завершити будівництво планують наступного року. Це віддалений від міста, відносно віддалений від центру міста район. Маршрутна розв'язка дуже складна. І батьки, які живуть тут і мають малолітніх дітей, вони відвозять їх до дошкільних навчальних закладів, які знаходяться в центрі міста. Тут садика у нас не було. Тут у нас був недострой, і тому ми добивались того, щоб убрали цей недострой і построїли садик. В цьому році ми закінчили всі фундаментні роботи. В наступному році ми виганяємо коробку, підключаємо її до комунікаціям, застекляємо, ведемо відділочні роботи. К кінцю року цей садик буде відкритий. Это современный комфортный детский садик на 115 мест, который позволит решить проблему очередей в детские сады на территории Романкова. Україну засипало снігом. Зима увірвалась на Луганщину, Донеччину, Тернопільщину та Закарпаття. Там йшов сніг з дощем. Кілька сіл на сході країни залишились без світла. Засніжило сьогодні у Дніпрі. Як готується область до негоди, дізнавалась Анастасія Катаєва. 10 машин вже сьогодні готові виїхати на дороги Дніпра. Це чергові групи. Вони прибиратимуть головні вулиці міста. Якщо сніжитиме сильно, до них долучиться додаткова комунальна техніка. До того ж, у місті працюють і приватні підприємства. Загалом на вулиці Дніпра виїде 241 снігоприбиральна машина. Вся техніка у нас комбінірована. Якщо раніше ми покупали снігоуборочну техніку, вона працювала, скажімо, 4 місяці в році, а остальні 8 місяців благополучно ржавіла, то зараз у нас вся техніка, техника комбинирована, то есть зимой она используется для посыпки, для нанесения реагентов на дорожное покрытие и для уборки снега, а в летний период, то есть мы ее переоборудуем, и она используется в качестве там пылесосов, поливомоек и так далее. Деякі ділянки на дорозі обробляють навіть коли снігу ще нема, аби запобігти ДТП. Аварію може спричинити іній. Когда при нулевой температуре идет испарение вод Днепра, то наш южный мост, он железный. И покрытие асфальтное сразу покрывается тонкой пленкой гололеда. Комунальники ж зізнаються, вже хочуть побачити нову техніку у роботі. І з нетерпінням чекають на сніжну зиму. Та ми вже чекаємо її з сентября місяця, щоб тільки сніг був і посипати, щоб чистенькі дороги були. Мости посипати, чистити. Ми вже розібрались, все определились, і рапой будемо поливати, і посипати. Нові машини повністю механізовані. Управляють усім водії-оператори з кабіни. Вот пульт управління.
мы включаем его, запускаем. Тут подача воды, соли, песка и смеси. Вот они, крутилочки. Мы регулируем и даем подачу. Раньше были рычаги, то есть надо было рычагами, это гидравлика. Все это. А сейчас вот джойстики и все. Спецмашины чистят и тротуары. В этом году особое внимание будет уделено межквартальным дорогам и тротуарам. Будут посыпаться тротуары, убираться от снега. И все это будет механизировано. Місто закупило 6,5 тисяч тонн солі. Нею посипатимуть вулиці за перших морозів. Для більш низьких температур сіль змішуватимуть з піском. Вже вночі синоптики обіцяють заморозки, можливі і невеликі опади у вигляді мокрого снігу. Правоохоронці попереджують водіїв бути обережними на дорозі. До 24 листопада у місті оголошено штормове попередження. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі. І на цьому в нас все. Я з вами прощаюсь. Новини онлайн читайте на сайті 34.ua. А далі до новин спорту. І про них розкаже Павло Петренко. Привіт, Паша. Привіт, Лейло. Підсумки Кубку України з бадмінтону, успіх дніпровських боксерів на національній першості, став відомий календар матчів третього кола другої ліги. Докладно про це за декілька хвилин.